За вікном проносяться розбиті будівлі, всюди щось горить та періодично вибухають снаряди. Це передові позиції на Лисичанському напрямку. Це один із флангів, де росіяни вже декілька місяців намагаються відрізати Лисичанськ. В умовах маневрової війни передові позиції виглядають ось так. Ніяких капітальних укріплень, все замасковане і прикрите від безпілотників. Головне завдання – вчасно побачити чергову спробу прориву. Непредсказуємо. І техніка, і ДРГ, вони непредсказуємо. Не стріляють. Їм, у них немає нічого святого. Сховок на випадок кожного удару, щоб буде сховатися. Можливо, навіть якщо буде наступатися. Адже зараз тут здебільшого війна артилерії. Хто кого перший помітив та навів гармати, ну і звісно, влучно вистрілив. Той і вижив, розповідає вояк із позивним «Звіробій». Він на фронті з 14-го року. Набагато гірше зараз, набагато гірше. Тоді піхота щось рішала і менше було такої арти, як зараз. Зараз, мені кажеться, що менше 73-го калібру взагалі немає. Тільки арта роботи. Ну і піхота проривається інколи, ну, в основному піхота, артою, однозначно. 152-й калібр, авіація, це взагалі танк будоражить. Дуже сильно, аж внутрі переворачується. Ну. Під керівництвом «Звіробоя» загон мобілізованих вояків, але у спроможності вони не поступаються контрактникам. Це як рідні діти, спервонаперво це свій приклад. Інколи дуже важко, коли я кажу, б'є 152 калібр, а тобі треба бігти, тому що якщо ти не будеш бігти, то людина побачить, що тобі ну, страшно. І йому страшно, це все ну, це накладається і виходить ступор. Тобто треба бігти, треба показувати, треба отримати десь якийсь осколок в ногу і казати, а та все в порядку, все нормально. Про поранення – це не стилістична фігура розповіді. Звіробій нещодавно повернувся на фронт із шпиталю. Такий особистий приклад і досвід суттєво підвищують і бойову спроможність, і виживаємість підрозділу. Людей просто так, без, тих, які вже мають якийсь опит, їх не відправляють. Их отправляют по-любому с людьми, которые хотя бы уже некоторое время, но воюют. Вот. И они рассказывают, как это нужно делать. То есть просто на произвол судьбы никто никого не бросает. Євген певен, на фронті найголовніше – це здатність вчитися і думати навіть в таких вкрай важких умовах. Поначалу казалось сложно, там, некоторые моменты, когда, там, к примеру, там, на слух определять, какая техника или что-то еще. Вот. Потом, в конце концов, в это приходит, появляется опыт, вот, и уже начинаешь понимать, что большая часть самозащиты зависит уже не от бронежилета или каски, а от мозгов. Вот. Когда ты уже думаешь, где там лучше окопаться, где там лучше поступить так или иначе. А це теж Євген, теж мобілізований. Він той, на кому тримається фронтова логістика. Водій. Кожен день, коли я виїжджаю, я молюся, щоб повернутися додому, тому що багато дорог прострілюється і виїжджаю на самий нуль до хлопців, щоб хлопців забезпечити забезпеченням БК. Багато їжджу вночі без світла, без фар. І взагалі це дуже небезпечна робота, але вона потрібна. Ось так, попри важкі бої, постійні обстріли і перевагу росіян в гарматах, ці мужні чоловіки вже декілька місяців нівелюють всі переваги ворога. Їхньою силою та волею весь успіх Кремля на цьому напрямку – то лічені кілометри наступу, і то ціною величезних втрат. Ситуація, я б не сказав би, що дуже критична, але кожен день нові виклики, кожен день переміщення, нові позиції. Хлопців дух то падає, то піднімається, але ми, українці, ми, я думаю, вистоїмо. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Равун та Іван Шеремет. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.